При масштабних аваріях транспортних ДТП для евакуації постраждалих з транспорту. Вирізки, розтискання, стискання рам, дверей. Сучасні прилади для роботи із залізом у машинах надзвичайників зустрічаються рідко. Загалом обходяться чимось старішим. Тож ця виставка більше для можновладців, кажуть представники служби. Проблема в тому, що коштів завжди не вистачає. Держава, на жаль, не в змозі сьогодні забезпечити в повній мірі наші потреби. Тому ми звертаємося і будемо звертатися і тут. Ми демонструємо для цього ці зразки обладнання, для того, щоб спільними зусиллями надати можливість нашим підрозділам діяти ефективно. Окрім спеціалізованих приладів, рятувальники показали і повсякденне. Наприклад, протигази та капюшони із вогнестійких матеріалів, які можуть захистити людину від диму. Одяг, капюшон і покинув зону, не надихався угарним газом, вийшов. Ми хочемо розвити це направлення до такої степені, щоб це було в школах, в дитячих садах, в якихось зданиях висотних. У Дніпропетровській області проблему фінансування намагаються вирішувати власними силами. Минулоріч, за словами першого заступника Дніпро-ОДА Олега Кужмана, область витратила 7,5 мільйонів гривень на розвиток підрозділів ДСНС. Цього року в пріоритеті заходи протипожежної безпеки в комунальних закладах, в першу чергу школах і дитячих садках. Для рятувальників також придбали 5 нових спеціальних автівок і нову форму. За останні 4-3 роки було надано більше, ніж за останні 20 років незалежності України, саме на Дніпропетровщині, допомоги для Міністерства надзвичайних ситуацій. Тому у нас іде на зниження коефіцієнт і пожеж, і ситуація в бюджетній сфері контролюється, і ситуація в екосистемах. Надзвичайники 2017 рік називають складним – більше 50 викликів щодня. Також вони першими в Україні гасили пожежу літаком у межах міста. Впродовж року в області сталося 4 масштабні надзвичайні ситуації. Це у нас були випадки аварійної чуми свиней, 3 випадки, і одна надзвичайна ситуація – це пожежа в Петропавлівському лісництві. 2017 року це значно покращилось матеріально-технічне оснащення наших підрозділів. Ми отримали нову сучасну техніку, 6 автомобілів, і вже в цьому році, от сьогодні, ми будемо вручати ще 6 автомобілів пожежної техніки і один аварійно-рятувальний автомобіль. На 2018 рік плани служб, які входять в єдину державну систему цивільного захисту населення, прості – вчасно реагувати на небезпеку та захищати життя людей. Аліна Ліфтєрова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.